वस्तुओं यूक्रेनी भाषा एवं साहित्य ऑब्जेक्ट украинская мова. Пель. Дерево. Бульб. Лампочка. Чаби. Ключ. Кар. Автомобиль. Аг. Вогонь. Джута. Взуття. Дерпан. Дзеркало. Гелас. Склянка. Чаку. Ніж. Комп'ютер. Комп'ютер. Імарат. Будівля. Сайкл. Велосипед. Бадал. Хмара. Прошітит. Холодильник. Мобайл фон. Мобільний телефон. Канта. Видалка. Чат. Дах. Татхора. Молоток. Фул. Квітка. Моза. Шкарпетка. Джару. Мітла. Лехер. Хвиля. Смаран пустак. Блокнот. Лаптоп. Ноутбук. Дивар. Стіна. Комп'ютер монітор. Монітор. Маус. Комп'ютерна миша. Овен. Піч. Акбар. Газета. Нав. Човен. Шарт. Сорочка. Чашма. Окуляри. Самундрі джахадж. Корабель. Хелікоптер. Вертоліт. Пенсил. Олівець. Кемера. Камера. Трак. Вантажний автомобіль. Софа. Софа. Двар. Дверима. Чаммач. Ложка. Китаб. Книга. Кейборд. Клавіатура. Калайгарі. Особистий годинник. Винкурсі. Крісло. Джінс. Джинси. Бандхана. Краватка. Мойстерайзер.
Зволожуючий засіб. Headphones. Навушники. Бельча. Лопати. Меч. Стіл. Кот. Плащ. Мотоцикл. Мотоцикл. Бас. Автобус. Пижама. Штани. Румал. Серветка. Кирки. Вікно. Парда. Штори. Радіо. Радіо. Ракет. Ракетка. Курсі. Стілець. Сигарет. Сигарета. Рабер. Гумка. Чата. Парасольку. Ботл. Пляшка. Калдершек. Календар. Карахи. Сковорода. Тайер. Шина. Дурбаш. Телефон. Тиви. Телевизор. Стокпот. Каструля. Ти-шерт. Футболка. Гейнд. М'яч. Виман. Літак. Пата. Листок. Такія. Подушка. Бістер. Ліжко. Хілоне. Іграшка. Ракет. Ракета. Вашинг машин. Пральна машина. Дишваша. Посудомийна машина. Шроч патр. Туалетний папір. Фіта. Клейка стрічка. Вастрений підик. Праска. Таштарі. Тарілка. Гутно та пехне джане вале джуте. Чоботи. Чаппал. Капці. Расі. Мотузка. Етр. Парфум. Верел. Бочка. Гас катне ка ала. Коса. Калькулятор. Калькулятор. Рулер. Лінійка. Пустак такта. Книжкова полиця. Накша. Карта.
थैला मिशोक कैंची ножиці शब्दकोश словник कागज папір सिंक раковина toothbrush зубна щітка дантманджен зубна паста гітар гітара піано фортепіано вайолін скрипка вайолончело віолончель калін килим тамбу намет мультикала скульптура читракла живопис смарак монумент парашют парашют барф лід тапмапі термометр момбатті свічка паспорт паспорт кредит кард кредитна картка кульхарі сокира дурдарші телескоп майкрофон мікрофон талвар меч हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. Не забудьте підписатися на наш канал.